Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наш живий русинський язик». Схуснуємо ми інтернет і днеска приходимо в гості на фіглі до Марки Голубинської. Такі красні передачі давно вже йдуть на каналі Тиса-1, а нині кличемо вас навістити страничку її у Ютубі. Давайте поєдно ідемо на фіглі до Марки Голубинської у село Колочава. Лишка бо вас купнула, слухайте, ледве вас знайшла. Добрий день, як се маєте? Нормально. Та боле сте прийшли, бо ми вже не знаємо, що тут робити. Вже ми поспівали, походили ми по цьому селові. Вже ми почали розказувати, як заробітчани усякі з ними трафунки бувають. Юре, позирай, яка тільки красна. Та я в шиткі чічки, котрі тільки лежим були, в шиткім, слухай на камеру. Ну, там ми видимо, повна кошарка. Повна кошарка. Кошарку му взяла на файтові кромплі, бо знав, що тільки у Міжгір'ї ростуть такі, знаєш, жовті, що вони дуже смачні. Хочете завести? І жуки їх не їдять. Дуже, дуже. Хоча ту є і синєглазка, теж є така. Такі булі, Гуля. Марко, ви автобусом йшли? Ні, я йшла ну, до... дякувати, то не Мене ви були. файна машина принесла. То не ви були, бо знаєте, Чуєте? що вам хочу сказати? Іван такий красний, слухай, хлоп, ти що думаєш? У мене шофер-юрист, він мене возить усяде, і мене, і мого оператора, слухайте. А, та Що ви? ви були на заробітках, ми вас давно не А виділи, я, та ви вже ну. заробили на юриста. На юриста. Ну. А що сюди хотів повісти? За що вас відомо, що це ви на автобусі йшли, це ні, бо знаєте, розкажу вам іще одну казку. Що було з заробітчанами? З заробітчанами було, або знаєте, то тепер тяжкий час, годне і не заробити, годне їх надурити на заробітки. А, всяко було. тут Всяко світі, було. всяко Ну було. та два йшли такі, наробилися, сезон удробили, йдуть. Не розчитали їх на поїзд, не грошей на білети, на автобус, не йдуть собі так над рікою, сіли нека утякать стичка над рікою. Тичка, та утягають тичку з води, а там риба, а то золота риба. І... Каже, хлопці, я вам любое бажання виконав, каже. Себе кожному заробітчанові, всяку серенчу. Всяку я вам кажу, ну слухайте, та каже, я вам єдно бажанням гонна, бо я вже стара, більш не гон. А то таке, куме, загадуй ти. Думав, таке, знаєш що, рибов, чини нам ту 25-етажну хижу, та вбивли ми два з кумом штукатурили. Ти, задер не хотіли нічого, на теж наші люди, а його би заробити. Дорогенькі мої файно сте пофіглювали, а тепер, може би, сте якусь співанку ще мені заспівали. Давайте підемо далі. Підемо туди далі, та увидимо, що таке село, що тільки є, як є. А далі пак ми вам ще розкажемо всякі історії про заробітчан, які є. Та правда, та правда. Того Ну, много. та йдемо помаленьку. Ну, правда? йдіть.
Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Наш живий русинський язик».